Пане Сергію, що ж, вітаємо з перемогою. Скажіть, наскільки вона з огляду вашого була простою? Хоча, як ми от бачили, питання про переможця було актуально до самого фінального свистка. Так, да, я согласен, що до самого свистка було непонятно, хто був победителем, но подготовка була дійсно на хорошому рівні, тому победили, ну, заслужено, ребята, молодці. Все закономерно. Другий тайм. Не видався він вам трохи авантюрним? Адже, в принципі, по рахунку ви вигравали, але менше з тим ви продовжували нахитати, давити суперника. Можливо, варто було сісти і зіграти по рахунку? Ну, мініфутбол – така річ, що якщо можна сісти, то можна і програти. Треба було забивати ще хоча б один гол, щоб отримав два м'яча. Була задача. Ви можете когось виділити свою команду на майданчику? Ні, я в цій грі хочу виділити всю команду. Футбол – це командна гра. Всім дякую дуже за... А серед суперників хто особливо вам дошкуляв? Ну, там сьомий номер дуже хороший хлопчик був. І той, що вийшов замість воротаря останні хвилини, той парень теж як моторчик. Так, ну вам він вам ледь не створив гол. Так, так. Прийшлось понервувати. Дякую.